Щорічно, в травні, на французькому Лазурному березі, в курортному місті Канни, проходить один з найпрестижніших кінофестивалів у світі – Міжнародний Каннський кінофестиваль. Вперше він відбувся в 1946 році, хоча планувався ще на осінь 1939. За ідеєю організаторів фестивалю, він повинен був представляти альтернативу Венеціанському кінофестивалю. Програма була готова, почесним головою журі призначили винахідника кінематографа Луї Люм'єра. Відкриття мало відбутись 1 вересня, проте саме в цей день почалася Друга світова війна. Таким чином, перший кінофестиваль відбувся вже після війни, з 20 вересня по 5 жовтня 1946 року. Саме з цього року кінофестиваль вже почав проводити щорічно. А в 1951 році організатори фестивалю змінили час його проведення. Він тепер став проводитися навесні. З 1951 року на конкурс почали надсилати свої роботи кінематографісти США. Гран-прі – найпрестижніша нагорода фестивалю. В період з 1946 по 1954 роки. З 1955 головною нагородою кінофестивалю стає Золота пальмова гілка. До кінця 1960-х років Каннський кінофестиваль набув статус респектабельного фестивалю з розвиненою інфраструктурою, відпрацьованими механізмами і вміло режисованою інтригою. В історії проведення фестивалю були певні труднощі. В 1948 і в 1950-х роках Каннський кінофестиваль не відбувся, оскільки просто не вистачило коштів. В 1968 році в зв'язку з студентськими заворушеннями, які до моменту проведення фестивалю охопили всю Францію, фестиваль був закритий. Журі кінофестивалю особливо ретельно оберігають від всіх тих, хто може на них повпливати. На фінальну зустріч членів журі вивозять у відокремлене секретне місце, іноді на острів. Останнім часом у них навіть відбирають мобільні телефони, щоб виключити витік інформації завчасно. Одним з головних принципів фестивалю – секретність того, як проголосував той чи інший член журі. Кожен з них дає підписку про нерозголошення внутрішніх таємниць голосування. Каннський фестиваль – це респектабельний фешенебельний хід червоною доріжкою в нових сукнях та костюмах, чи все ж таки історично складений осередок творчого розуміння та визнання між країнами світу. Все це та багато іншого можна почути на історичному факультеті кафедра нової та новітньої історії зарубіжних країн.